Насправді на Бургер Хаусі пригоди Фреймут в Ужгороді не закінчились. І пурхаючи, наче метелик, вона перелетіла в ще один заклад з дуже красивою назвою, але з дуже складними стосунками, які в неї там склалися з колективом. Маю на увазі заклад під назвою «Фан-Фан». Прийшла у заклад «Фан-Фан» в Ужгороді з надією залишити золото, адже срібло у «Фан-Фана» вже є. Ходімо. Добрий вечір. Ви раді, що ми до вас знову прийшли? Звичайно. Замерзла. Ну, роздягайтеся, будь ласка. Замерзла, ну роздягайтеся. Раді вас бачити. Ну, я бачу теж, як вас звати ще? Артур. Артур, о! Ви більш делікатно, тому що, ну, відкрили меню, і от, будь ласка, Фреймут, ревізор, давай ми тебе розкрутимо на гроші. Це в мене таке справилось враження. Погане у вас враження справилось. Не хаміть. Шеф той самий чи вже змінився? Ні, змінився. Добрий день. Це ви шеф? Так. Як звати вас? Тарас. Оля. Дуже приємно. Тарас, покажіть кухню. Ой, а вас тут можна курей запрошувати. Але ви що, нарізали салати на підлозі? Вона дуже брудна. Зараз вам скільки років? Вам років? 21. 21 рік, і ви вже шеф-кухар величезного закладу. Холодильник. Тарас, ви дійсно не сподівалися, що я прийду? Це що? Це тільки що поставили. Це що, картопелька? Так. Ви що, грієте картоплю пюре? Ми трішки підігріваємо. Це може в якомусь гуртожитку, коли ти студент. А коли ви шеф-кухар, це позорисько? Так. Ще один? В цьому холодильнику багато м'яса. М'яса та морозиво. Це морозиво? Так. Ну чому ви такі трошки балбес, Тарас, вибачте. Боже, слизько, вибачте. У вас дуже слизька підлога. А це що? Теж важко підлога. Тарас, ви зразу не знаєте, що це таке. Що це? Боже, я не можу. Так переживай за Тараса, як ніби ми разом екзамен здаємо. Ну, давайте, кажіть, що це? Це щось, це м'ясо чи риба? Може, це може є... Артур, може ви знаєте, бо ви не можете впізнати. Це шкірка сала. О, впізнали, слава Богу. Ну що, я дякую вам за те, що показали кухню. А що замовити? Що з'явилося? Може, у вас є якась трава від шефа, яку ви зарекомендуєте? Шеф, це... Це ви. Може, якийсь салат є? Ваш улюблений. Це салат італійський. Давайте. Який красивий Ужгород. Я хочу сісти ось тут. Так, Артур, я вже замовила. Італійський салат мені ваш шеф порекомендував. Дякую. Ну, сервіс тут дуже галантний. Дякую. Мені, будь ласка, каву зробіть. Американо з молоком. Американо з молоком. Так, дякую. І зразу рахунок. Інтер'єр не змінився. Він такий неймовірно затишний. Чисто. Артур, а могли б ви мене пересадити, тому що мені вже набрид край від вікна. Присадіть мене, будь ласка, на ось цей стіл. Добре. Дякую. Скажіть, чи можу я сісти ближче до канарейки? Ні, пересадіть туди в куточок мене, будь ласка. Добре. Я просто думаю, що мені тут буде скучно, а там життя. Дякую вам. Отже, мій рахунок – 63 гривні. Дякую вам дуже. Поговоримо? Обслуговування. Артур, ви професіонал. Я рідко помічаю таких офіціантів. Ви розкіш. Я пишаюся вам. Але на кухні ми зі шефом ледь ідентифіковували м'ясо від риби, фрикадельку від цукерки. На кухні панує молодість, бо аматорська і амбітна, тому в найгірших її проявах. Зважаючи на величезні проблеми на кухні, на несвіжість продуктів і сумнівність їх приготування, ревізор не рекомендує ресторан «Фан-Фан» в Ужгороді, всій Україні. Побачення. У місті Ужгород в ресторані «Фан-Фан» працює офіціант з залізними нервами. Його звати Артур. Артур, насамперед, дозвольте висловити вам величезну повагу і захоплення вашими професійними якостями. Як колишній офіціант, захоплююсь вами і називаю вас сенсей.
Ольга Фреймут вдруге вже була у вашому закладі, і вдруге обслуговували її саме ви. Тож, хто, як не ви, може нам розказати, чим же ж відрізняється Фреймут дворічної давності і Фреймут тепер? Що тоді вона дала вам срібну табличку, а зараз не то, що золоту не дала, так ще й срібну забрала. Ну, по-перше, вона вже більше пробігала, більше увиділа. Там пробіг 100 тисяч. Ну, і вже, звісно, більше знає, чому можна доколупатися. Тобто, це таке. Звичайно, ну, не всі позиції правильні з її сторони, того, що деякі є, коли вона перегибає палку. Конкретніше, трішечки. Будь ласка. У нас, наприклад, в той день було 3 банкети, вона прийшла в 9:30 вечора. Тобто, вона приходить і починається, це що, це соуси, які, ну, тобто, ці страви були віддані буквально хвилин 25 назад, і просто хлопці не встигли помити посуду. Все. Ну, і це трішечки вже таке, перебор. Вибачте, будь ласка, ви зараз кухню виправдовуєте? Мені не чується. Ну, трішечки в деяких моментах. Ну, простите, соуси засохші були в місті засохші. Вони були засохші, я там була і виділа це своїми глазами. Так, я теж там була і виділа це своїми глазами. І тільки що цими глазами виділи всі. Хорошо, проблема не тільки в соусах. Проблема в тому, що в холодильниках твориться такий безпредел. Подождите, я об этом нічого не говорила, первых. Хорошо, я сказав, де вона немного перегибає. Окей, з кухнею там десь присікалась до тих речей, на які можна було би закрити очі, зважаючи, що 3 банкети. Це означає, що страшний рух на кухні, офіціанти носять, кухня видає, підлога знову ж таки не може бути ідеально чиста, чи я помиляюсь, Дмитро? Не може, звісно. В запару, так називаємо, коли у вас повна посадка, там 150-200 чоловік знаходяться, невозможно, щоб вокруг була ідеальна чистота. І через некоторое время, там, через 10 хвилин після того, як запару відбили, теж невозможно. В чому проблема, простите, зайти і просто протереть щоткою? Так, тому що він так же запачкається після цього, тому що ребята літають в тапочках. И оно хорошо, пыль собирается. А ту же тряпку вытереть обувь профессиональную хотелось бы. Ну, я проблема как девочка, я проблему не вижу, подхватить за собой огрехи. Тяжело понять это. Я вам скажу, є одна така примовочка, вона коротка, але вона завжди працює. Ніколи не опускайся на уровень ідіота, тому що на своєму рівні він завжди тебе побідить. До речі, я хотів би з великим задоволенням запросити в цю студію жінку, яка завжди на рівні. Ольга Фреймут. Дякую, Артур, за... Який сьогодні неймовірний ефір. Я традиційно звик до того, що Ольга може назвати в цій студії когось лапухом, телепнем, пришелепкуватим. А тут ти стала героїною примовки про ідіотів. Я дуже люблю взагалі слово «ідіот» – це значить екзальтоване. Правда, Артур? Тобто Артур мав на увазі, що ідіот – це хтось такий возвишений і інший трошки юродивий. Ти дуже возвишений. Але... особисто це… Та, нічого страшного. Я ціную, хочу вам тільки сказати, що Ліна Костенко, моя улюблена, якось сказала, страшні слова, коли вони мовчать, коли не зненацька причаїлись, коли не знаєш, що їх почать, бо всі слова були вже чиїмось. Тому на майбутнє, що якщо ви маєте справу з такою жінкою, як я, шукайте якісь свої слова і не вдавайтесь до цитат. Привіт, мій хороший. Слухайте, у вас тут весело. Дім, привіт. Як мінімум, є ще дві дівчини в цьому залі, які стримують себе і не вдаються, до цитат. Та вдавались. Бо тими цитатами, знаєш, вони б могли тебе трошки образити. Завдяки твоїй роботі вони позбулися своєї роботи. І вони не одинокі, наскільки я розумію. В Олі були претензії до шефа з ресторану «Фан-Фан», звати його Тарас, так? Молодий хлопачка, 21 рік. Так що він, виправився? Ну, старається. Ну, він не працює зараз у нас. Ну. Тобто він старається десь інакше, так? Давайте послухаємо його версію того, як відбувалася ревізія Ольги Фреймут. Ну, так крикнули там, що там Фреймут. Звісно, мені стало там не по собі, я налякався. Блін, так бардак на кухні. Такий закам'янів чуть. От в неї своє бачення кухні ідеальної. От якби вона мала просто свій ресторан, вона би побачила таким, яким він має бути, коли він працює. Тобі треба видати 30 блюд, та ти не дивишся, щоб в тому холодильнику там все поставити іменно по полочкам, щоб маркіровки були. Якби вона прийшла на півгодини пізніше, бо прийшла от так, як до когось вона приходить, що немає роботи, люди сидять. Ну, ясно, що в нас би був порядок. Це вона все-таки спортила мою репутацію, бо там, от, ти молодий, ти не вмієш робити, в тебе на кухні бардак.
Але ну, на самому ділі це не так, бо якби вона бачила ту кухню очима людини, яка працює на ній, то це би було інакше. Ну, одразу буду говорити. Тарас дійсно молодий, і я дуже тішусь, він навіть схожий на мого брата, і не до молодості в мене була претензія. Кухні Тараса я бачила, я працювала в багатьох ресторанах і в професіоналів. В ресторані 15 Джемі Олівера ніхто із кухарів не дозволяв собі, як ти називаєш, бардак. Тому що це перша ознака професіоналізму. Але в мене до Діми питання, Дім, чому молодий шеф – це ознака того, що він обов'язково завалить? Тому що ринок ресторанів, фастфудів, общепіта тотально некваліфіцірований, непрофесіональний. Найти чоловіка, який осознанно по професії, тому що він любить готувати, він хоче цим займатися всю свою життя, пішов спеціально вчитися, а не тому що мама сказала, іди, доченька або синочок, там от в профтехучилище, получи професію повара і завжди зможеш кусок м'яса домой утягнути. Професіоналів катастрофічно мало. Я іщу таланти. Как правило, таланты – это молодые люди, потому что у нас страна молодая, и найти здесь профессионального шеф-повара, как это принято там, в мире, 40-50-летнего, невозможно, потому что их физически просто нет. И нужно находить звезд, нужно находить ребят, которые талантливые, и помогать им становиться профессионалами. Скажи, Дим, я дізнавалася. Мені здається, ти зараз трошки лукавиш, тому що причина, чому не справляються молоді шефи, їм мало платять. 6,5 тисяч гривень. Це шеф-кухар заробляє. Як для мене це принизливо для митця, тому що шеф – це людина, яка має їздити на хорошій машині, Ольга Михайловна, яка може дозволити гарно пахнути. Я дуже перепрошую, але ви повертаєтеся в часи підйому, де ви робили точно такі ж помилки. В країні, де середня зарплата 2,5 тисячі, не можна говорити, що 6,5 – це мало. Слухай, скільки ти заробляєш, ти? Яка різниця, скільки заробляю я? Ні, одну секундочку. Я перепрошую. От сидять, от сидить купа людей. Скажіть, будь ласка, 6,5 тисяч – це мала зарплата чи ні? Притула, скільки 6,5 тисяч – це мала зарплата, Притула? Для мене – мала. Скільки коштує твоя машина? Трошки менше, ніж твоє. І я пишаюся тим, що я вмію заробляти. Моя зарплата, чому поясню? Добре, якщо ми вже перейшли на особистості. Я, напевно, найбільше оплачена ведуча в цій країні. Я не буду навіть приховувати цей факт. Я дуже багато заробляю. Вова і Зеленський, іди з телебачення. Тебе списали. Все. Я ведуча. Ти Володю тільки що жіночкою назвав. Я дуже пишаюся тим, що я заробляю свої гроші сама. І я знаю, що коли людина працює, вона повинна багато заробляти. Це нормально. Ось чому, мені здається, дорогі ресторатори України, почніть людям платити більше. Розумієте? Зробіть це. Ти другий раз була в Фанфані. А перший раз тебе претензій до закладу не було. Зокрема, ти дуже хвалила кухню. І я знаю, що у нас є навіть сюжет про те, як ти вихваляла шеф-кухаря. Ревізія відбулася, враження ось які. Мене раду зустріли на кухні шеф-кухар Міша. Показав свої закапелки і навіть дав чайну ложечку, або я могла перекрутити, перемішати трюфелі. А трюфель – це найдорожче, що може бути на кухні у шеф-кухаря. Чистота. У Фанфані чисто. На кухні чисто, подивилася на пательні, в холодильники, все нормально. І рушнички, які такі виснажені важкою працею, вони пахнуть прованськими травами. Їх прали, їх пресували. Хочу поговорити із персоналом. Я провела тут час, і мої очі щасливі. Тому... Ревізор рекомендує Фанфан в Ужгороді. І сьогодні він до нас приїхав. Колишній шеф-кухар ресторану Фанфан Михайло Купець. Добрий вечір, Михайло. Добрий. От, я собі таку, знаєте, арифметику складав. Минулого разу був Артур і Михайло, була срібна відзнака. Цього разу був тільки Артур, Михайла нема, забрали срібну відзнаку. То ви є такий професіонал? Стараюсь. Ясно. Скажіть, будь ласка, ви бачили сюжет, що трапилося з кухнею після того, як ви пішли. Вам не було прикро за те, як ви це все залишили і що тепер там?
Звичайно, що прикро, але коли молоде покоління, не маючи такого, таких знань, опита, приходять в цю сферу після, скажімо, освітніх закладів. Не говори, не лукавте, скажіть, холодильники, продукти, вони ж були іншими, ніж ті, які я бачила за ваших часів. Ну, Міша, ну слухайте, зараз всі на мене накинулись. Ну, станьте, будь ласка, на мій бік. В нього нема такого опиту, таких знань. Холодильники жахливі, він дивився на м'ясо, і він не розумів. Міш, справа зараз не про те, що чи є в нього досвід, чи немає в нього досвіду. Справа про те, що шеф-кухар повинен відповідати за те, що відбувається в нього в холодильниках, відбувається в нього на полицях. Молодий чоловік, якого ми бачили в цьому сюжеті, по-перше, трошечки вже мені оскому набило ця фраза, але товарне сусідство, ви це називаєте так. Тобто не можуть там одні продукти якось лежати з іншими. Для рестораторів то дико, для такого шефа, як ви, це дико. І зрештою, коли молодий чоловік поняття не має, що це, то про який рівень може йти мова? Дякую. Причому тут молодість? Вам не здається, що це така легенька зрада постійного клієнта з боку власників закладу, які вирішили, ну добре, поміняли ми шефа, ціни там залишили ті самі, все лишилось так само, просто трошечки стало гірше. Бо я не вірю, що можна в таких умовах готувати краще, ніж ви. Питання для цього є ми, наприклад. Для цього працюємо ми працюємо в залі. І на даний, ну, і на цей момент наше завдання полягає в тому, щоб переконати нашого постійного клієнта, що це страва ця настільки той смачна, як і була. Ну, просто... Гіпноз, так? Гіпноз, так. Це психологія. Все, це людська психологія. Я хочу вас познайомити з жінкою, яка набирає на роботу офіціантами психологів-початківців. Це директор закладу Фан-Фан Тетяна Костик. Тань, то ж ми зараз про що говоримо? Вам не видається, що в закладі такого рівня, як ваш, а вас уже кілька чоловік в залі назвали найкращим рестораном у Ужгороді? Вам не здається, що взяти на роботу шеф-кухарем молодого чоловіка віком 21 рік без досвіду роботи – це експеримент над вашими гостями? Ні, звісно. Во-первых, Тарас у нас проработал 2,5 года. Я хочу, чтобы вы обратили на это внимание. Вырос у нас от повара, скажем, с минимальным опытом работы до су-шефа. Простите, вы его взяли, когда ему было 17,5? А, 18,5? Ну почему? Ему сейчас будет 22, посчитайте. Чому ви вирішили, що ця людина може керувати тим, що ви стільки років здобували? Це авторитетом закладу. Чому ви Тому так вирішили? Тому що він на своїй роботі це доказав. Ми бачили, що він доказав обратне. Я кажу, ви бачили результат дня, який є форс-мажором. Я хочу на цьому акцентувати увагу. Там не то, що немає часу поливати, там навіть вдихнути немає часу. Да? І ще хотіла б такий аспект один сказати небольшой. Діло в тому, що є і психологічне давлення на чоловіка. От чоловік розтерявся. Ви думаєте, неужели він не знав, що у нього знаходиться в даному пакеті? От для нього Думаємо, це було... що не знав. Думаємо, що не знав, тому що ми пробували кілька разів. Один пакет, другий пакет, третій пакет, мороженое, м'ясо. Я прошу прощення. А яке м'ясо? Свинина, говядина или курица? Я прошу прощення, але дійсно він розтерявся. Міш, буває таке, що ви плутаєте продукти в холодильнику? Шеф, повар, руководитель коллектива. І трусливих шеф-поваров не буває. Лучше признать, особенно история со шкуркой с салом, вообще, что шкурка от сала делает в холодильнике, это не очень понятно. На куртку. Поэтому все-таки, на мой взгляд, шеф-повар не владеет ситуацией. Он, может быть, вкусно готовит. Он, может быть, замечательный человек и прекрасный художник, и стеснительный. Но мы говорим о функциональной единице. О человеке, который исполняет определенную работу. Исполняет в данной ситуации, я спрошу у шеф-повара, он ее плохо. Хотя готовит, может быть, хорошо. Скажу открыто в камеру, что Тарас со своими обязанностями справился. Так, я перепрошую, в мене тоді тільки одне запитання. Якщо ви вважаєте, що він справився з задачами, чому він у вас вже не працює? Є ще один такий аспект передачі «Ревізор», з яким я стикнулася зараз, це моральна давка на колектив. Тобто на наступний день і в течение 2 тижнів морально підняти колектив на роботу, опять їх зарядити духом, ну, понимаете, рабочим духом любви к ресторану, чтобы они не считали, я что это лично. Я все правильно понимаю, до чего вы ведете. Тарас не вытримав... Да, психологически просто не выдержал. И он сам пошел для того, да, чтобы не чувствовать каких-то, ну, там, совести. Понимаете, я думаю, что причина 90% в этом. Он просто морально не выдержал, вот и все.
А я можу звернутися до наших експертів. Дім, у тебе стільки ресторанів. В принципі, Тарас, він, якщо він так емоційно сприйняв свою роботу, так, що аж пішов, а це професійний суїцид, то візьми його в свій рай, прийми його, дай йому роботу, запроси його зараз. З удовольствием, кстати, потому что, судя по моему ощущению, а я давно принимаю решение на ощущениях, толковый парень.